Помоліться за українську обоєна. Президент на Хмельниччині приєднався до молитви військових капеланів у храмі всіх святих землі української. Святі отці згадали загиблих і просили Бога про мир. Президент же закликав кожного українця молитися за полонених моряків і тих, кого тримають в підвалах ОРДЛО. 23 українські герої потрапили в полон до країни-агресора. І українці зараз перебувають в полоні і в окупованому Криму, і в підвалах окупованого Донецька, Луганська, і як політичні в'язні в московських в'язницях. У мене прохання молитися за них. Вони потребують і допомоги, і підтримки. Вони справжні українські герої. А я як президент, і ми як українська влада будемо робити, підняли весь світ зараз для того, щоб повернути їх додому. Я хотів би, щоб це точно вони почули. В тому числі один з українських героїв є з Хмельниччини. Наш з Шепетівки Сергій Андрійович.